Коли Німрод Ельміш їде на своєму велосипеді блакитного кольору по старому порту Тель-Авіва, він завжди привертає до себе здивовані погляди. Його велосипед незвичний не лише на вигляд. Він називається «Прототип номер 7», а зроблений з картону, пластику та гуми. Усе із суто вторинної сировини. The whole idea of these bikes are to take garbage. Наша ідея зі сміття, що є всюди, яке невідомо куди подіти, виготовляти продукт. Нам для цього потрібен картон, пластикові пляшки та гума. Наш перший і найскладніший продукт – це велосипед. Ізраїльська фірма-стартап хоче у такий спосіб змінити ринок велосипедів. Насамперед йдеться про країни, що розвиваються. Вартість виготовлення велосипеда – 10 американських доларів. Із картону робиться рама. Гумові колеса виготовляються зі старих автопокришок, а велосипедна каретка – із перероблених пластикових пляшок. Лак, зроблений за таємним рецептом, захищає велосипед від води і вогню. Концепція підприємства – поєднання бізнесу і соціальної активності. Наша концепція у тому, щоб встановлювати різні ціни на продукцію. Ми хочемо продавати наші велосипеди в західних країнах, а в державах третього світу поширювати їх за можливістю задарма. Велосипед іще випробовується. Найпізніше під час тестової поїздки розвіюються сумніви у тому, що він придатний для щоденного вжитку. Лави шанувальників велосипедів із картону збільшуються не лише у Тель-Авіві. Розробники хоч і не винайшли велосипед заново, але створили його незвичайну екологічно-інноваційну модель.